Коліна не стануть. Наші вимоги є ширші, ніж ті, що поставив Київ. Ми вимагаємо тотальної люстрації міліції, не показної, не косметичної, не отої, вибачте, ні профанації, яку роблять на телебаченні, коли, вибачте, куплені одні громадські так звані організації, де всі члени поміщаються на одній канапі, підтримують одного корупціонера, 10 інших другого корупціонера. Ми вимагаємо, очевидно, для всієї громади реформи, ґрунтовної, тотальної реформи міліції. Оце є наші вимоги. Ми вимагаємо зараз категорично зміни керівництва. Нічого не відбувається. Тотальні крадіжки, тотальний бандитизм. І знову в кущах сидять доблесні даївці. Автомати в руки і захищати Україну. А не тут заробляти на готелі. А потім нам розказують, деякий генерал чи полковник, власник якого готелю чи чогось іншого у Львові. Цього більше не буде. Другий раз ми на коліна не станемо. І почекайте, повернуться наші побратими звідти. Вони на коліна не стануть і вони наведуть порядок. Хоче ще одного Майдану наша нинішня влада перефарбована. Буде мати ще один Майдан.